Житловий сектор – найбільш енергозатратна галузь економіки. Наш сусід Польща, маючи валовий дохід на душу населення втричі більше, ніж ми, але вдвічі, скажімо, менше споживає природнього газу. Отже, поглиблення економічних реформ та досягнення найвищого результату економії усіх енергетичних ресурсів – це пріоритет влади на нинішній рік. Якщо ми беремо державну програму, то я вважаю, що вона спрацювала в Житомирській області. Ми знаходимося на другому рейтинговому місці серед усіх областей України з виконання цієї програми. Вона спрацювала і дала свій позитив як і для населення, так і загалом для енергоефективності та енергозаощадження наших енергоресурсів в Житомирській області. Але в той же час ми повинні розуміти, що ми повинні удосконалювати цю програму. Ми повинні напрацьовувати ще більш нові, деякі вносити правки, те, що було зроблено на цій сесії. Тому що у нас обласна наша програма передбачала відшкодування лише учасникам АТО та пораненим бійцям та сім'ям загиблих наших військовослужбовців. Ряд місцевих рад створюють найкращі умови для залучення інвестицій та прискореного розвитку промисловості. Тут серед головних важелів результативності роботи є і досягнення економії усіх видів ресурсів. Ми повністю ушли від газу. І на підприємстві, на якому працюють 40 сварочних апаратів постійно, ми більше 10 тисяч кВт в місяць, навіть в зимний період, не виробляємо. Тому у нас везде стоять енергозберігаючі лампи, звісно, отоплення на твердом топливе, что нам позволяет на сегодняшний день экономить достаточно много. И в этом году, 2016 году, у нас теперь совместное предприятие с латвийско-украинским предприятием, строится новый цеха, сейчас идет развитие в плане того, что сейчас строится новый цех по производству LED-светильников, совместно с немцами это все организовываем. Під час семінару розглядалися питання практичного застосування антикризових заходів у житлово-комунальному господарстві через систему економії енергетичних ресурсів та широкого залучення інвестицій.